Слідчі та експерти оглядають автомобіль Toyota Sequoia, припаркований біля одного з будинків на вулиці Джерельній. З боку водійського місця у склі – сліди від куль. Постріли в дворі багатоповерхівки пролунали приблизно о пів на 10-ту годину ранку. Невідомий кілька разів вистрілив з невстановленої зброї в чоловіка, що сідав до машини, після чого втік. Чотири постріли за метр від себе почув місцевий мешканець Вадим Хомінський. Чоловік саме проходив повз. Из-за угла вышел, и мне же, в принципе, видно, ну, человек лежит на ноги. И таким тихим голосом это «помогите, помогите». В него стреляли, когда он садился в автомобиль, получается, то ли сзади, то ли сбоку. Получается, сзади, потому что его ранение было в шею. Я ранение в шею салфетками закрывал. Сзади, получается, кровотечение. Вживую. Хотя я терял сознание, но я там и водичкой поливал, и это, и поддерживал, с ним общался, разговаривал. 31-річний потерпілий отримав поранення в області шиї. Медики швидкої шпиталізували його до лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги. Кажуть, стан чоловіка наразі тяжкий. Там поранення шиї, були задіті судини шиї, тож з геморагічним шоком другого ступеню його доправили до Інституту невідкладної хірургії. Це шок, який виник внаслідок крововтрати. Поліцейські проводять заходи щодо встановлення особи нападника. Для цього у місті оголосили поліцейську операцію «Сирена». Стрілка бачив Вадим. Каже, це чоловік середнього віку. З місця події він зник дворами. Я його бачив в панамі, закритий, натягнутий такий панама, рубашка, шорти, ну і кросівки, пакет в руках. 31-річний чоловік, в якого стріляли, відомий в Харкові представник національного корпусу Артем Мошенський. Цю інформацію на своїй сторінці в Телеграм розмістив один з лідерів Нацкорпусу Максим Жорін. За непідтвердженою інформацією, постраждалий є заступником директора охоронної агенції. Втім, за попередніми даними, стрілянина пов'язана з політичною діяльністю постраждалого. А до замаху на його життя причетний прихильник ОПЗЖ Олег Ширяєв, написав Жорін. Сам Ширяєв на своїй сторінці у Фейсбук заявив, що до злочину жодного стосунку немає. Між тим, о 14:20 план «Сирена» в Харкові припинили. Нападника продовжують шукати правоохоронці. Тим часом мешканці будинку, в дворі якого пролунали постріли, поки що оговтуються від вранішніх подій. Звісно, мені був шок. Ми одразу відійшли, тому що це тяжело. Якщо це стрільба була, ну і як? Була аж страшно. Просто за дітей. Здесь, тем более, вот у нас площадка, у нас всегда проходная площадка, детей много. За фактом стрілянини слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це замах на умисне вбивство. Стрілку загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Христина Сика, Роман Даніщук, Андрій Руденков, агентство телевидения новости.